12 година в Україні. На інтер'єр часу глянути головні події першої половини вівторку. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. У Верховній Раді сьогодні продовжують розгляд судової реформи. Минулого тижня парламентарі спромоглися розглянути 700 поправок до документа, яких загалом понад 4 тисячі. На якому етапі зараз процес, дізнаємося у Ганни Камінєвої. Вона зараз у парламенті і на прямому зв'язку зі студією. Тож, у якому темпі, Ганно, добрий день, у якому темпі працюють наші народні обранці і які, головне, які шанси у медичної та інших реформ дістатися розгляду сьогодні? Вітаю, Олексію. Насправді шансів розглянути хоча б судову реформу сьогодні повністю, ну, не так вже й багато. Це признають і навіть депутати. Кажуть, що до документа надійшло більше 4 тисяч поправок. Минулого тижня почали розглядати ці пропозиції і встигли за 3 дні разом з сьогоднішнім розглянути тільки менше 1000 поправок. Тобто ще роботи і роботи у парламентарів залишається. Більшість поправок до документу надали депутати фракції «Батьківщина», і майже кожну пропозицію просять поставити на голосування. Це, власне, і затягує процес розгляду. Ніякої судової реформи не існує. Ця судова реформа робиться для того, щоб людей, які сьогодні недостатньо забезпечені, а за даними Організації Об'єднаних Націй, це більше 60% людей, які знаходяться за межею бідності, взагалі не допустити до правосуддя. Тому що вдвічі піднімаються ці розцінки на судові послуги, людям просто це буде недоступно. З приводу підняття ставок судового збору, знову сьогодні звучить з трибуни неправда. Жодного підвищення ставок судового збору не буде. Комітет в другому читанні вирішив вилучити ці норми з проєкту відповідного змін до процесуальних кодексів. За оптимістичним сценарієм, кажуть депутати, можливо, сьогодні дійдуть до остаточного голосування за судову реформу, а от шансів ухвалити сьогодні пенсійну та медичну, які також стоять у порядку денному, практично немає. Щоправда, до зали сьогодні приходив міністр соціальної політики Андрій Рева, але побув він в залі недовго. Як тільки депутати почали розглядати судову реформу, він пішов. Ну, а зараз у парламентарів перерва, і вони зберуться після перерви знову продовжують розглядати судову реформу, чекатимемо результатів в студії. Ганно, дякую вам. Це Ганна Каменєва, наша кореспондентка. Вона працює сьогодні у парламенті і повідомлятиме нам про найменші зміни. Ну, а тим часом вулицю Грушевського у Києві знову перекрито. Я нагадаю, це та вулиця, на якій знаходиться парламент і кабінет міністрів. Рух транспорту обмежено, там встановили рамки металошукачів, порядок забезпечують майже 3 тисячі правоохоронців, адже колоною від Європейської площі до урядового кварталу рушили медики. Близько 1000 людей протестують проти медичної реформи, а під самою радою зібралися родичі полонених бійців АТО. Вони прийшли нагадати депутатам про тортури і знущання над їхніми рідними, які кілька років вже знаходяться в заручниках у бойовиків. І далі до подій на сході країни. З артилерії та мінометів проросійські бойовики обстрілюють позиції українських військовиків. Важку зброю вже сьогодні ворог застосував на Луганщині. Минулої доби зафіксовано 14 обстрілів, 2 бійців поранено. Україна отримає півмільярда доларів від Сполучених Штатів на оборону. Сьогодні Сенат США схвалив проект закону про бюджет 2018 на потреби національної оборони. І документ санкціонує надання нашій державі летальних озброєнь оборонного характеру. Так повідомив президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Таким чином, Сенат США уперше законодавчо закріпив надання Україні, наприклад, радіолокаційних систем та військово-морських протимінних засобів, кораблів прибережної дії та берегової охорони. Законопроект також передбачає виділення коштів на реабілітацію поранених українських військових у Сполучених Штатах. Тепер документ має підписати Дональд Трамп. І нагадаю, Петро Порошенко зустрінеться з ним у четвер протягом свого візиту до Америки. Питання надання Україні оборонної зброї в США зіткнулося з дебатами, які базуються навколо кількох тверджень. Перше. Американська зброя спровокує Росію направити більше зброї на Донбас. Ні, Росія ніколи не перестане робити це. Друге. Американська зброя не вирішить ситуацію. Неправда. Разом з санкціями, дипломатичним тиском вона допоможе.
Третє. Це може призвести до ескалації ситуації. Але це дасть Росії серйозний знак і змусить її подумати двічі перед здійсненням нової атаки. І щойно ми отримали новину про інцидент під час військових навчань «Захід-2017». Гелікоптер випадково обстріляв натовп глядачів. Двоє людей травмовані. Про це повідомили місцеві ЗМІ з посиланням на джерела. Інцидент стався напередодні неподалік полігону Лужний під Санкт-Петербургом. Однак відомо про це стало сьогодні, а офіційно про нього ніхто не повідомляв. Обстріл стався через несправність гелікоптера. За даними джерела, поранені, ймовірно, журналісти, обоє у шпиталі з тяжкими травмами. Ну, а крім того, від попадання згоріли два автомобілі. І варто зазначити, що інцидент стався напередодні приїзду на полігон Володимира Путіна. 35 силовиків постраждали у сутичках під будівлею суду у Чорноморську на Одещині, де напередодні оголосили вирок у справі про масові заворушення 2 травня 2014 року в Одесі. Усіх звинувачених виправдали, з 5 арештантів просто в залі суду зняли наручники. І це обурило прокурорів, а громадські активісти почали зводити барикади під будівлею, аби не дати звільненим вийти. У правоохоронців полетіло каміння, хтось кинув вибуховий пакет, обидві сторони застосували сльозогінний газ. І згодом з'ясувалося, що на свободу випустили не всіх підозрюваних. Двом висунули нове звинувачення у сепаратизмі за заклики до зміни державного кордону України. А тим часом і саму Одесу, і Україну в цілому продовжує турбувати гучний скандал навколо загибелі 3 дітей у таборі «Вікторія». Директора табору вже взято під варту на 2 місяці. Минулося без довгих суддівських суперечок щодо міри запобіжного заходу. З її столиці напередодні пробула спеціальна слідча комісія під проводом віце-прем'єра і голови Держслужби з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, у ніч з п'ятниці на суботу в одному з житлових корпусів табору сталася пожежа, в результаті якої загинули 3 дівчат. Трагедія у Херсоні. У пожежі загинула мати та 2 дітей. Ще одну 5-річну дитину розшукують. Зайнялося у 4-й ранку. Вогонь швидко охопив майже всю 2-поверхову будівлю. Повністю вигоріли 11 квартир, 2 людей в лікарні. І попередня причина пожежі – це коротке замикання. Зараз родини, які залишилися без житла, чергують біля згорілого будинку і чекають на представників влади. У місті оголошена жалоба. І ще одна пожежа, на щастя, без жертв, сталася напередодні в реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів у Дніпрі. Ніхто з вихованців не постраждав, вогонь знищив лише дах аварійної будівлі. І тепер керівництво закладу сподівається, що чиновники після 4 років умовлянь нарешті дозволять знести споруду. Дах 4-поверхового будинку колишнього навчального корпусу школи-інтернату спалахнув, наче сірник. Гасити полум'я взялося 35 рятувальників. Перше, що зробили рятувальники, це провели опитування вихователів спільно з правоохоронцями для того, щоб пересвідчити, що діти не пішли до цієї будівлі і що ніхто з дітей не постраждав. Щоб повністю загасити вогонь, знадобилося майже 3 години. 7 дітей та 1 вихователь саме були у корпусі, що за 50 метрів від осередку займання. Ще у 2004-му покинуту будівлю визнали аварійно і перестали експлуатувати. А з 2013-го, після відкриття поруч реабілітаційного центру для дітей-інвалідів, керівництво просило у чиновників прибрати небезпечну споруду. Может быть, это краны, будут снимать плиты, будут... Все-таки вы видели, это большое 4-этажное здание, это не так просто, чтобы его там как-то завалить. Поэтому однозначно, тем более этот пожар, он еще раз, наверное, насторожил всех и подсказал, что нужно решение принимать быстрее. Вже є і кошторисна документація на утилізацію аварійної будівлі. В обласній адміністрації кажуть, щоб її розібрати, потрібно приблизно 3 мільйони гривень. Дешевше буде підірвати. Будет заложено финансирование, и данный объект будет подлежать утилизации. Специалисты, взрывотехники, Министерство чрезвычайных ситуаций, наше подразделение, соответствующая депутатская комиссия решит, как это правильно сделать. Наймовірніше, прибрати аварійну будівлю не вийде і цього року. Керівництво реабілітаційного центру потрібно ще узгодити з 10 документів і дочекатися, поки депутати таки виділять гроші з обласного бюджету вже на 2018 рік. Через що сталася пожежа, невідомо. Щоправда, ані працівники закладу, ані рятувальники не виключають і підпал. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.
На Черкащині оголосили надзвичайну ситуацію через пожежу на торфовищах. Зайнялося ще в неділю біля села Ірдинь. Як повідомили в ДСНС, горять понад 50 гектарів. І для боротьби з вогнем скеровано пожежні бригади з Черкаси до околишніх районів. Поліція перекрила автомобільні та пішохідні шляхи. Рятувальники попередили про можливе задимлення в Ірдині, Білозір'ї та Дубіївці. Благополучний фінал завдяки оперативним діям правоохоронців дістало зухвале викрадення у Дніпрі. Блискавичні, але вочевидь нерозумні злочинці додумалися викрасти звичайного українського лікаря, відвести його у схованку і допитувати, де лежать гроші. Не отримавши відповіді, взяли ключі від його квартири і поїхали шукати гроші вдома. Проте у квартирі на злочинців вже чекали спецпризначенці корду. Усю банду затримали, ну а медика звільнили. Викрадачами виявилися місцеві жителі, один з них раніше був засуджений за розбій. Свої провини вони не визнають. І тим не менше, за викрадення людини їм загрожує тепер до 12 років в'язниці. Зв'язували, одягали, закривали очі, одягали шапку на очі. З мене вимагали фінанси. Забрали личне имущество, ключі до масиву, машини. В даний момент вони поїхали пообщатися з чоловіком, як я розумів, ізначально. Я на місці общения не присутствовал. По місцю його мешкання вони були затримані, також визволений залучник у гаражі. По місцю мешкання цих осіб були проведені обшуки, вилучена зброя, вибухівка та граната. Нашої з вами допомоги потребує 7-річна Ганна з Харкова. Ще 10 днів тому вона бігала разом із однолітками, а зараз не може навіть тримати рівновагу і координувати рухи. Усе через пухлину у стовбурі головного мозку. Українські лікарі безсилі проти такої хвороби. Порятунок пропонують у турецькій клініці, але знайти необхідні 40 тисяч доларів батькам Ані не під силу. 7-річна Аня виводить фломастером сонечко. Дівчинка любить малювати та навіть тримати олівець їй щодалі важче. Коли я рисую, мені калтерка не чувствує фломастера. Не чувствую якогось. Іноді я його втрачаю навіть. 1 вересня Аня пішла до школи. Та вже на вихідних їй стало зле. Лікарі поставили страшний діагноз – дифузна гліома стовбура головного мозку. Злоякісна пухлина діаметром майже в 5 сантиметрів. Вилікувати дівчинку в Україні не можуть. Опухоль розповідається в дуже важливій структурі головного мозку – в стволі. Це структура, яка руководить дуже важливими функціями – давлення, дихання, сердечна діяльність. Там знаходяться всі ядра черепно-мозкових нервів. Врятувати дівчинку може спеціальна технологія – випромінювання разом з хіміотерапією. Але дітям в Україні таких маніпуляцій не роблять, немає ліцензії. Дитину можуть врятувати в турецькій клініці. Та для лікування потрібні 40 тисяч доларів. Родина шукає гроші. Долучилися навіть сторонні люди. От просто... Вот даже пришли люди на остановку, видели об'явлення, прийшли, принесли. Учні старших класів у холі Аніної школи вивісили плакат із закликом не бути байдужими. Учащиеся 9 класса разместили всевозможные такие вот информационные сообщения в школе для того, чтобы как можно больше людей, которые приходят в школу, смогли нам помогать. За 10 днів назбирали третину від необхідної суми. Та решту коштів родині, де мама – вихователь дитсадка, а тато – слюсар, зібрати не під силу. Їхати до Туреччини треба негайно. Дівчинці щодня гірше. Рівновесі, координація, движення у нас нарушилось. Ми спимо. Полусидя, полулежа, потому что если мы наклоняемся в обычное положение, у нас открывается орбита. У нас все ниже склоняется в левую сторону голова. Допомогти маленькій Ані одужати можете і ви. Усі реквізити зараз на екрані. Окрім того, їх можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Ви дивитеся новини і далі повідомлення з-за кордону. Майже 130 країн підтримали пропозицію Сполучених Штатів реформувати ООН. І кількість держав, які висловлюються на підтримку нововведень в організації, зростає. Декларація була ідеєю Дональда Трампа. Він вважає, що потенціал ООН не розкрито через поганий менеджмент та бюрократію. Декларація, пропонована американським президентом, передбачає спрощення процедур, децентралізацію рішень та прозорість їхнього ухвалення –
Досягти цього, на думку Трампа, можна, скоротивши штат співробітників. Свідчення Сенатському комітету з питань розвідки у справі втручання Росії у вибори у Сполучених Штатах дасть адвокат Дональда Трампа Майкл Коен. Юриста заслухають сьогодні. Він підтвердив журналістам, що отримав повістку. Коен стане одним із перших близьких співробітників Трампа, якого допитають щодо російського сліду у виборах США. Утім, у Сенаті вже заявили, що планують викликати інших причетних. Покази в Сенаті вже дали родичі Трампа, син Дональд Трамп-молодший та зять Джаред Кушнер. Південна Корея розглядає питання повернення ядерної зброї до країни. Міністр оборони США Джеймс Метіс визнав, що обговорював цю тему зі своїм південнокорейським колегою. Раніше глава Пентагону натякнув журналістам, що існують військові варіанти заходів Вашингтона, які могли б убезпечити Сеул від агресії Північної Кореї. Однак які вони саме, він не уточнив. Ейфелеву вежу вирішили захистити від терактів куленепробивним склом. Будівництво вже стартувало. Після реалізації проєкту туристи повинні почуватися в безпеці, адже 5-сантиметрове броньоване скло здатне витримати пряме влучення з автомата і захистить від осколків в разі вибуху. Загальна вартість будівництва – 25 мільйонів євро. Автомобіль без керма і педалей показали на виставці в Дубаї. Це безпілотний прототип машини, яку планують продавати в усьому світі. Модель назвали Cedric, це скорочено з англійської, означає самокерована машина. Вона підійде для людей з фізичними вадами, пенсіонерів, туристів або тих, хто не має водійських прав. Коли Cedric з'явиться в автосалонах і скільки коштуватиме, поки що не кажуть. Виростити меблі власноруч. Британці придумали, як робити елементи декору та інтер'єру з грибів. Чи справді столи і дивани ростуть на очах і наскільки вони міцні і практичні, розкаже Ганна Ільяних. Вона обережно крутить новий абажур і перевіряє кожну деталь. Нінела – дизайнери, завжди вигадує цікаві елементи декору. Цей абажур вона не просто змайструвала, а буквально виростила разом зі своїм колегою Себастіаном. Для виготовлення різних меблів ми вирощуємо гриби. Для цього ми спершу використовуємо міцелій, завдяки якому гриби вегетативно розмножуються. Коли ж вони набувають певної форми, ми їх розділяємо, і гриби ростуть собі далі. Міцелій має здатність усе сплітати і зрощувати в єдине ціле. Міцелій під час росту схожий на тонке волосся. Саме тому його зручно використовувати для з'єднання різних елементів. Це міцелій білий. Він не потребує багато енергії для росту, приміром, світла або певної температури повітря чи вологості. Він дуже швидко росте. За 4-6 тижнів ми вирощуємо бажану деталь меблів. Ці ядра або насіння гриба змішують з різною стружкою та дерев'яними паличками. І вже за місяць усе зростається у певну форму. Ми ж дизайнери, тож здатні керувати процесом. Розуміючи, як гриб поводиться, ми можемо вирішувати, коли призупинити процес росту і зберегти форму та текстуру такою, як треба. Ну і тоді висушуємо певну частину для виготовлення меблів. Абажури і табурети – поки що найпопулярніші елементи декору з грибів. Але вже незабаром дизайнери обіцяють похизуватися і більш габаритними меблями. Ми дійсно хочемо довести людям, що це чудовий природній матеріал, який гарно впишеться в інтер'єр будинку. До того ж, це абсолютно безпечно. Це така ж приємна на дотик речовина, як вельвет або шкіра. Такі меблі не тільки приємні на дотик, а ще й легкі, стійкі, вогнезахисні і міцні. Витвори свого природного мистецтва дизайнери покажуть на виставці меблів у Лондоні, яка триватиме до 24 вересня. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. І знову в Україну. 3000 безпритульних собак нарахували волонтери у Києві. 3 дні поспіль півсотні активістів шукали 4-лапих безхатьків вулицями столиці і фотографували. Тепер у кожного пса є власний профіль у мережі. Що задумали активісти, знають наші кореспонденти. Ірина ще не знає кожного собаку в кварталі, проте збирається познайомитись з усіма. З самого ранку тримає на поготові смартфон, а в торбі припасла смачненьке. Помічаємо першого пса. Зараз ми її знімемо. Фотографує через спеціальний додаток на смартфоні. Тут же заповнює міні-анкету. Вказує стать тварини, приблизний вік, чи є пластиковий чіп. Це самка, що вона стерилізована, що у неї немає ніяких проблем, тобто я не поміщаю, нормальна.
Возраст, ну, возраст, я думаю, що где-то у неї плюс 5. Завдання волонтера – обійти так один сектор. Це кілька вулиць і пустирів району. Всі дані потрапляють на загальний сервер до координаторів. Перша анкета від Ірини уже тут. Бачимо її номер, ми бачимо час реєстрації. Віктор Копач стежить за роботою волонтерів онлайн. На карті видно, які з 360 секторів столиці вже оглянули, а де ще не ступала нога активіста. Віктор – один із засновників проєкту електронного підрахунку безпритульних собак. Уперше його протестували кілька років тому, а тепер українську розробку використовують у багатьох країнах Європи. Ми рахуємо не тільки кількість тварин, а кількість тварин на квадратний кілометр, на людину. У Києві волонтери рахують хвостатих безхатьків уже вдруге. Минулого року налічили 2,5 тисячі. Нині ж трохи більше 3 тисяч. Для міста мільйонника ця кількість не критична, кажуть активісти. Проте зауважують, столиці є куди вдосконалюватись. До прикладу, у Львові на 700 тисяч жителів усього 400 бездомних псів. Це один з найкращих показників в Європі. А от найгірша ситуація у Миколаєві. 7,5 тисяч на 500 тисяч населення. Дуже багато тварин на самовиголі. Люди цього не розуміють і немає стерилізації. Ну, фактично, якщо навіть комунальне підприємство працює і стерилізує безпритульних тварин, власницькі тварини являються основним якраз поповненням тих безпритульних тварин. Дуже багато викидають на вулицю. Аналогічна проблема і в столиці. До того ж, багато питань до київських комунальників, кажуть активісти. Цього року на стерилізацію місто виділило 20 мільйонів гривень. Та от парадокс – кількість вуличних псів зросла. Поліна Спасенко, Василь Міновщиков, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер». Велосипедом на роботу у Чернівцях. Сьогодні стартує Європейський тиждень мобільності. Як волонтери заохочують містян пересісти на двоколісний транспорт, розкажуть наші журналісти. Кава в подарунок за велосипед. Такий сюрприз містянам приготували волонтери у Чернівцях. А все завдяки тижню мобільності, який від сьогодні стартує по всій Європі. Велосипедистів пригощають горнятком бадьорого напою. Вітаю з Днем мобільності. Дякую. Чернівчанин Юрій щодня їздить на роботу велосипедом. Каже, накручує щонайменше по 25 кілометрів. Так і гроші заощаджує, і здоров'я поліпшує. Дізнавшись про вранішній подарунок від волонтерів, не зміг проїхати повз. Це, напевно, саме головне, що це здоровий спосіб життя, а також в Чернівцях це дуже зручно. Це набагато швидше, ніж маршрутка, це економніше, ніж маршрутка, ти економиш свій час, свої гроші. Разом із Юрієм поласувати запашною вранішньою кавою приїхала студентка Олександра. Вона – велосипедист зі стажем. Каже, вже й забула, коли їздила на громадському транспорті. Ось сьогодні в мене якраз не було першої пари, тому я вирішила замість неї побути волонтером на заході велосипедом на роботу, а вже на другу поїду звідси, недалеко. Проте велосипедисти бідкаються. Місту ще далеко до рівня європейської велокультури. В Чернівцях бракує велопарковок, практично немає велодоріжок. Через що часто виникають суперечки з водіями автівок. Вже багато було розмов і до міської ради, і до взагалі до всієї влади, щоб трошки полегшили нам життя, тому що дійсно проходиться нелегко. Мусимо десь переїжджати з тротуару на дорогу, з дороги на тротуари. Налагодити діалог між водіями та велосипедистами намагаються і волонтери. Організовують майстер-класи та проводять спеціальні заняття. Запустили цього року велошколу, де разом з поліцією розказуємо і їдемо з людьми по дорогах, пояснюючи, як правильно, власне, пересуватися по дорогах. Культура – це процес. Культура – це те, що виховується і те, що потребує дуже багато часу для виховання. Окрім вранішньої кави, для велосипедистів розробили ще чимало цікавих заходів. Вже надвечір активісти проведуть велоекскурсію містом. Ольга Поламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі, як завжди, о 18:40. Тоді побачимось. Вдалого дня.